Бачимо, дивіться, товаро-транспортна накладна, яка засвідчує походження і звідки вона була привезена. Ялину би Щіпа не купував би, каже хмельничанин Ростислав Капура. Я би купив чи повну ялинку, це є законно. Тобто власник посадив її, має права на нього, її вирощування виробив і на нього вчепили чіп, що вона є законно вирубана, є законно вирощена. За словами Лариси Конончук, чіпування стає на заваді незаконній вирубці дерев. Для мене важливо, щоб ялинка була чіпована. Ну, та має бути все законно, щоб не було незаконної вирубки і так далі. Ну, має бути порядок. Продавчиня Олена другий день торгує сосною. Має усі необхідні документи, говорить жінка. Торгуємо вже другий день документи, в мене порядки. Сосна новорічна, Головчинці, лісництво. 80 сосон зараз на місці. Підходьте, беріть. На продавця ялинами Григорія Лопатчука склали адмінпротокол, розповідає державний інспектор з охорони природного середовища обласної екоінспекції Денис Нагорний. Сам продавець пояснює це так. У мене була одна ялинка без чіпа. А де ви їх взяли, чи ви не знаєте? Ну, я взяв, може то випадково появилося між тими ялинками, може прорахувалися. Електронний чіп дає інформацію від періоду заготівлі до періоду реалізації ялини, каже державний інспектор з охорони природного середовища обласної екоінспекції Денис Нагорний. Цей чіп в результаті сканування показує всю інформацію про дане дерево. Порода дерева, висота, з якого льоспу було вивезено, реалізовано. Складено було адмінпротоколів до сьогоднішнього дня. 6 штук за статтею 88 частиною 1 адміністративного кодексу України, що є порушенням статті 10 закону України про рослинний світ. За словами державного інспектора з охорони природного середовища обласної екоінспекції Романа Тройчука, перевірки щодо законності реалізації новорічних ялинок триватимуть включно до 31 грудня. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.